За інформацією синоптиків, в Україні 11 січня часом сніг. На дорогах ожеледиця, температура вночі 3-10 морозу, у день 0-5 морозу, уночі у північно-східних та східних областях 15-20 морозу, у південній частині та на Закарпатті вночі і в день 2-9 морозу. Вітер переважно північно-західний 7-12 метрів за секунду. У північній частині місцями пориви 15-18 метрів за секунду. По Київщині 11 січня уночі від мінус 2 до мінус 5 градусів. Сніг. Температура у день від 0 до мінус 3. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Очікується невеликий сніг. У Києві вночі мінус 2, мінус 4, сніг. У день мінус 3, мінус 1 градус. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Хмарно, невеликий сніг.